Всьома на годинниках, перші події вівторка. В новинах на Інтері, у студії Тетяна Буч. Доброго ранку. Один військовий отримав поранення в зоні АТО. Це сталося біля Мар'їнки. Там бойовики обстрілювали позиції наших захисників зі стрілецької зброї. На Приморському напрямку було найгарячіше. Противник застосовував кулемети біля Кримського, Новоолександрів та Новозванівки і Попасне. Двічі російські найманці били з мінометів 82-го калібру по оборонцях Широкиного. З гранатометів вели вогонь біля Зайцевого, Авдіївки, Кам'янки та Верхньоторецького. За добу 22 порушення режиму тиші. Факт застосування ворогом протитанкового гранатомету зафіксований неподалік Водяного. Також варто додати, що під час вогневих провокацій з боку противника українські бійці застосовували зброю на ураження. У Харкові провели слідчий експеримент на вулиці Сумській, де 18 жовтня сталося смертельне ДТП. Поліція з'ясувала, як рухалися автівки і на якій швидкості їхав Лексус. Щоправда, жоден із водіїв, причетних до аварії, участі в експерименті не брав. Шестеро постраждалих у ДТП на Сумській ще в лікарнях. У п'ятницю опритомніла Оксана Євтєєва. Тепер вона вже може їсти і говорити. У найтяжчому стані її сестра Діана, ще досі в комі. У медикаментозному сні і вагітна жінка. Лікарі кажуть, що до її стану здоров'я збирають консиліум по 4 рази на добу. Дитина на даний час жива, відповідає терміну, її стан здоров'я відповідає терміну вагітності. І на даний час угрози щодо передчасних пологів немає. І якщо ми виведемо з медикаментозного сна, то можливий такий варіант і передчасних пологів. У суботу на місці трагедії провели слідчий експеримент. Встановлено механізм зіткнення автомобілів, встановлено, як рухався Lexus, з якою швидкістю і таке інше. На жаль, більше деталей про результати слідчого експерименту або про результати попереднього досудового розслідування я зараз говорити не можу. Підозрюваної Олени Зайцевої під час слідчого експерименту не було. З правоохоронцями дівчина не співпрацює і свідчень не дає. Натомість її родина в інтернеті оприлюднила ось таке аудіозвернення. Автомобіль Volkswagen ударив машину, яка знаходилась в нашій дочці. Сильного удару машину відбросила на людей на перекрестке. Такими словами можна передати этот ужас і скорбь по погибшим, пострадавшим. Ми на коленях просимо прощення за дочку. У поліції кажуть, що до розслідування резонансного ДТП задіяли 14 слідчих. Чекають результатів експертизи. Вивчатимуть і дії водія «Фольксвагена» Геннадія Дронова. Поки що він проходить у справах як свідок. Безусловно, якщо будуть достатні дані, тут і будуть прийматися вже рішення о статусі того чи іншого лиця в цьому ділі. Ніхто не буде нікого покривати. Одразу після такої заяви поліції водій «Фольксвагена» ліг у лікарню. Його адвокат каже, далися в знаки травми, отримані під час аварії. І підкреслює, його підзахисний їхав на зелене світло і правил не порушував. Перед початком виїзду на перехрестя він, звісно, подивився по сторонам, чи є якісь перешкоди або якась інший автомобіль. На перехресті машин не було, тому він почав рухатися. У лікарні біля палати водія «Фольксвагена» чергує поліція. Адвокат Геннадія Дронова каже, проситиме провести ще один слідчий експеримент за участю його підзахисного. Ольга Клюєва, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини, телеканал «Інтер», Харків. Перегони з поліцейськими влаштував водій на підпитку в Черкасах. Патрульні намагалися зупинити керманича, який у середмісті проїхав на червоне світло і не відреагував на вимогу зупинитися. Чоловік на шаленій швидкості мчав до виїзду з міста, але не впорався із керуванням. Автівка вискочила на бордюр і перекинулася. Водій вилетів з машини на проїжджу частину, і з ним було ще троє пасажирів. Всі вони із травмами потрапили до лікарні. За даними експертизи, алкоголь в крові водія перевищував норму в 7 разів. Призумай до бух з цієї сторони, призумай. Призумай, сильно призумай. Слідував, чотири чоловіки по машині було, не перевернулися. Вухо оторване, блін. Всі в крові, ну тут може переломи. Ну живі всі, слава Богу. І водій п'яний.
Без маршруток напередодні залишилися жителі Херсона. Перевізники оголосили страйк через рішення міської ради знизити тариф із 5 гривень до 3. Херсонцям довелося пересуватися містом пішки або ж на таксі. Ближче до обіду маршрутки відновили роботу за старою ціною. Перевізники категоричні. Працювати по 3 гривні за квиток, як цього вимагають депутати, відмовляються. А влада міста вимагає надати економічні розрахунки щодо 5-гривневого тарифу. Адже в сусідніх містах ціна на гривню менша. Не будем работать по 3 гривни. Это невозможно. Это экономически невозможно. Не потому, что мы плохие. Это просто невозможно. Если мэр подпишет это вот убийственное решение для городского транспорта, значит, мы остановимся. Згідно закону про транспорт, перевізники не мають права на страйк. Тому сьогодні актувалися, завтра буде їм виписані там приписи стосовно, або вони сьогоднішнього дня відновлюють роботу і далі не допускають таких от порушень, або з ними будуть розтрагатись договори. Мистецтво – дороге задоволення, особливо в Івано-Франківську. Місцевий департамент культури вирішив витратити понад 1 мільйон гривень на банкет та автомобіль. Кого збираються возити за такі гроші і що, власне, святкували? Далі. Департамент культури Івано-Франківської міськради. Цього року тут вирішили відійти від традиційної програми і відзначити своє професійне свято з особливим розмахом. Крім квітів, грамот і привітань, 9 листопада хочуть організувати ще й грандіозний бал. Працівники культури – це ж звичайні люди, це ж ті самі бібліотекарі, є заклади, прибиральниці в закладах культури, які щодня не мають можливості десь піти відвідати той чи інший захід. І саме для таких людей ми організовуємо цей бал. Художнє оформлення залу, фуршет на 180 людей та екскурсія до Трускавця – статті витрат вилилися в чималу суму. За скромними підрахунками, це свято обійдеться міській скарбниці майже в 90 тисяч гривень. А ще цього місяця чиновники запланували покупку нового автомобіля. Запевняють, машина їм вкрай потрібна для роботи. У нас взагалі немає жодної такої транспортної одиниці, які би могли, навіть ті ж самі колективи. У нас є близько 100 колективів. І дитячих, і дорослих по всіх закладах культури. І проблема є з перевозкою, з організацією там концертів. У департаменті вже оголосили тендер і навіть вибрали, яку саме машину хочуть придбати. Сподобався чиновникам ось цей Citroen 2017 року випуску за 1 мільйон гривень. Автоматична коробка передач, проекційний кольоровий дисплей, адаптивний круїз-контроль і салон на 9 місць. Але от чи придатна машина для перевезення творчих колективів? Ми вирішили перевірити і поїхали в найближчий народний дім у селі Микитинці. Тут безліч гуртків і хорів, у складі кожного не менш ніж 10 осіб. Якщо ми їдемо на далеку відстань, то це має бути транспорт оснащений, тобто і більший за обсягом. Колективів насправді є дуже багато. Якщо їдуть повністю вся кількість наших аматорів, то треба великого. Мінімум 50-60 чоловік. Тому що лише два хори – це вже, розумієте, 40-50 чоловік. Ця іномарка для успішного бізнесу, а не для держустанови, запевняють автомобілісти. На авторинку є безліч інших моделей з негіршими параметрами, але значно дешевші. Наше українське виробництво є зараз «Газель». Називається він, якщо не помиляюся, «Рута» нова. Кількість місць – 22 сидячих. Хороший автомобіль, він вже себе зарекомендував роками в Україні. Тим більше, що там є, по-перше, де і пасажирам і сісти, і є певна кількість місць виділених для стоячих місць. То я вважаю, що це такі самі оптимальні варіанти для таких держустанов. Дорогі іномарки в Івано-Франківську люблять не лише в департаменті культури, а й в облраді. У серпні там придбали кросовер Toyota Highlander 2017 року випуску за 1 117 000 гривень. Держаудит вже визнав цю покупку незаконною через порушення процедури торгів. Ольга Теребинська, Жанна Дучак, Михайло Ребристий, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Тисячі ортодоксальних євреїв вийшли на протест в Єрусалимі проти служби в ізраїльській армії. Демонстранти заблокували територію навколо автовокзалу, який слугує головним в'їздом до міста. Поліція розганяла їх за допомогою газу, заарештували 10 мігрантів. Місяць тому Верховний суд Ізраїлю скасував закон, який раніше дозволяв не йти до армії із релігійних міркувань.
Виконувачем обов'язки президента Молдови стане спікер парламенту Андріан Канду, повідомляють молдовські ЗМІ, посилаючись на прес-службу парламенту. На посаді президента спікер Канду змінить проросійського Ігоря Додона. Той грубо порушив Конституцію Молдови, двічі відмовився ухвалювати на посаді міністра оборони країни кандидатуру, запропоновану прем'єром. Очільник міністерства не можуть призначити майже рік. Розквасити 30 гарбузів захвилено, так вирішив підготуватися до Геловіну. Американець Шріта Фурман, чоловік, потрапив до книги рекордів Гіннеса. Попереднє досягнення Фурман покращив майже вдвічі. Каже, перед виступом тренувався, адже так активно розмахувати молотом фізично непросто. До того ж, для рекорду потрібно було робити все максимально швидко. І на цьому я прощаюсь з вами до 8:00. Легкого та бадьорого вам ранку.